Слава Ісусу Христу! Переживаємо четвертий тиждень Великого посту вівторок. Послухаймо, будь ласка, читання. Тими днями ангел привів мене назад до входу в Господній храм. Аж ось з-під порога храму тече вода на схід, бо храм стояв лицем на схід. Вода текла з-під споду з правого боку храму, на південь від жертовника. І вивів мене північними воротьми, і зовні обвів мене до зовнішніх воріт, звернених на схід. Аж ось вода точилася з правого боку. Пішов той чоловік на схід, і, державши в руці вимірювальний шнурок, відміряв 1000 ліктів, і перевів мене через воду. Води було по кісточки. Відміряв ще 1000, і перевів мене через воду. Води було по коліна. І ще відміряв 1000, і перевів мене, води було по крижі. І ще відміряв 1000, та потік уже був такий, що я не міг перейти, бо вода була так високо, що треба було плисти, не можна було перейти потоку. І сказав мені: «Бачиш, сину чоловічий», і повів мене і привів назад на берег потоку. Як я обернувся назад, аж ось на берегах потоку дуже багато дерев, по цім і по тім боці. І сказав до мене: «Ця вода тече в східній край, вона пливе Аравою, увільється в море. Вона вільється в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той поток, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. Риби буде дуже багато, бо там, де пройде ця вода, оздоровить усе. І де пройде той потік, усе буде жити. Понад потоком на його берегах, по цім і по тім боці, будуть рости усякі овочеві дерева, листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Вони будуть щомісяця достигати, бо вода для них тече зі святині. Плоди їхні будуть на поживу, а листя на ліки». Слово Боже, Богу подяка. Все, до чого доторкається, Господь оживляє, має в собі життя. Прослухали ми досить прекрасну візію Єзекіїла, візію Єрусалиму і храму. Сухий клімат Палестини чинив те, що кожне джерело в тій місцевості завжди було символом Божої благодаті, Божої присутності. Біля такого джерела завжди були оази, біля такого джерела також, знаємо прекрасно, була побудована Єрусалимська святиня. І цей текст – один з найважливіших з книги пророка Єзекіїла, тому що він говорить про джерело, що витікає зі святині. Навіть якщо цього текст не передає дослівно, то в ньому можемо побачити велику силу. В цьому розділі образ води вжито 14 разів, 2 рази по 7. Тобто це є повнота в повноті. Це є символом подвійного багатства. І досить важко в тому кліматі знайти більш глибше вияснення Божої присутності, Божої реальності, ніж те, що ми чули в сьогоднішньому читанні. Навіть якщо на спочатку це було маленьке джерело, потічок, як ми чули, котрий важко порівняти, наприклад, з великими ріками Мезопотамії чи з іншими ріками, то з цього джерела потім утворюється велика ріка, по якій також можна пливати. Це є досить глибоко і символічний образ, що переливається в край і часі. Тобто Господь, котрий обдаровується нам, він не має меж, він прагне даруватися повністю, але головне, щоб я на нього був відкритим. Води, котрі мають падати в мертве море і все оживляти. І котрі також, де течуть по пустелі, вони мають оживляти пустелю, і там все має родити, там появляється життя. І так само в моєму житті, якщо є якісь місця, де не доходить вода Божого милосердя, Божого прощення, воно буде мертве. Я маю впустити води Божої любові, Божого милосердя, щоб все моє життя було оживлені, щоб води, живої води проникли ціле моє єство, Божого милосердя, Божого пробачення. А що я маю конкретно зробити сьогодні, вслуховуючись в це читання? Дати простір для Бога, дати простір, щоб Господь діяв в моєму житті. Навіть коли стільки разів я говорю, що Господь далеко від мене, сьогодні я маю повірити, що Господь є вірний, що Господь прагне, що все в моєму житті ожило. Храм є присутність Бога, жива вода є символом Божої благодаті. Навіть якщо я втомлений моїми гріхами, втомлений моїми немочами, я маю спрагли шукати цієї живої води.
І куди падає ця вода, все оживає, все починає жити, починається нове життя. Якщо мені здається, що я в духовному житті нічого не змінюю, живу досить далеко від Бога, то я маю дозволити, щоб ріки Божого милосердя, Божої любові знову огорнули мене. Маю просити Господа, як той проказник: Господи, доторкнися до мене. Вода також є символом Божої міці, Божої сили. Пам'ятаємо хоча б потоп. Пам'ятаємо хоча б, коли вибраний народ переходить через Червоне море, і фараон, і його військо є затоплені цією силою води. Вода є необхідною для життя. Скільки людей кожного дня помирає на землі лише тому, що немає глоточка цієї води. Чи я вмію дякувати Богу хоча б за цю благодать? Храм – це присутність Бога і джерело живої води. Все це можемо розуміти в ключі Ісуса Христа. Ісус Христос говорить до мене і до тебе: якщо хтось спраглий, нехай прийде до мене, і ріки живої води потечуть в нього. Господь прагне дати мені своєї живої води, але я маю повірити в нього. Також, коли ми читаємо Йоанна, 19 розділ, коли пробивають бік Ісуса Христа, звідти витікає кров і вода. Вода, котра є символом хрещення, яка прагне очищувати кожного з нас. Тому так важливо, в самій літургії є символ води при хрещенні, при Євхаристії. Навіть досить часто під час, на початку літургії, ми отримуємо покроплення водою для того, щоб пам'ятати цей символ, символ живої води, котрою є Христос, котрий прагне обмити кожного з нас. Ми досить часто привикли до цих простих символів, але потрібно наново відновити нашу віру в те, що Господь прагне діяти тут і зараз, щоб Боже Слово проникало кожного з нас, проникало, як вода проникає на пустелі і дає життя. Тому просимо, молімося в цей час Великого посту: Господи, віднови в мені своє життя, дай мені наново жити, але я зможу жити лише тоді, коли жива вода, якою є Христос, огорне цілого мене.